Можно выйти сюда? Да, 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 где там рабочий. The loss of the Donetsk airport, what more does he think the Ukrainian forces need? Що ми зіткнулися? Ну, перш за все, це ворожа техніка, в основному це були танки, БМП, БТР, досить таки хороша техніка, ну, великій кількості, на жаль. Танків за день бачили найбільше ворожих, це 6 танків, не менше 2-3 БМП, і БТРів штук 3-4, там МТЛП, рапіри їхні. Це те, що за один день буквально бачили взагалом. Це коли на нас вони пішли в контрнаступ. Та сама Авдіївка, скільки разів ми чули, що от ми знаходилися на певній позиції, що Авдіївка була біля нас. Ну, ми відчували і бачили, що йдуть залпи з їхньої сторони, і вони все летять в ту сторону. Тобто іменно в Авдіївку це було 100%, що Авдіївку обстріли інші села, які вже вони знаходились ззаді нас. Тобто не на передовій, а ззаді нас, за нашу територію, де немає навіть наших військ. Тобто, звичайні мирні села, міста ті самі. Ну, ось у Краматорськ, тому. Ну, нагальний приклад. Там війська є, але ж боїв за ними не ведуться, нищо обстрілюють. Ну, я б так не сказав. Ми з останньої нашої поїздки вернулися з трофейними БТРами, їхніми, новенькими. У нас, я служу в армії вже півтора року, я в нас такого не бачив, новенького всього. У них це БТР-80, який був у нас збережений. Перший БТР ми віджали в них в Слов'янську ще. Тоді ми перший раз побачили з російським прапором, він був гарний. На ньому була емблема якогось, не пам'ятаю, саперної якоїсь бригади, і навіть на коробах з патронами були вказані, яка рота, який підрозділ, і в батарі це все було вказано. І ось зараз ми вернулися з боїв з-під аеропорту, там також взяли трофейну техніку БТР, МТЛБ, яка також нова, тобто по техніці, по зброї. У нас є трофейна снайперка СВД 92-го, здається, року, чи 94-го, не пам'ятаю точно. У нас хлопці, наші снайпери воюють там 65-го року, в них снайперки, там, ну, трохи давніше. Не ж там, що новіша зброя, аптури ті самі взяли нові. У нас таких модифікацій ще немає. Ракети менші, установка менша, воно набагато краще.